Сьогодні я буду говорити про те, що такий персонаж, як Юрій Іванющенко, колишній кримінальний авторитет Юрій Єнаківський, організатор найбільших корупційних схем в Україні, організатор сепаратизму, організатор ескадронів смерті, які вбивали майданівців, уникає відповідальності за свої злочини. Зовсім нещодавно він був знятий з розшуку Інтерполу. До речі, підставою для зняття з розшуку було рішення українських судів. Я отримала відповідь від Вищого спеціалізованого суду України. Невдовзі будуть розглядатися законність та обґрунтованість ухвала апеляційного суду міста Києва, які якраз прийняли рішення про те, щоб закривати кримінальне провадження, в якій підозрюваним є Юрій Іванющенко, а також знімати його з розшуку. Ще раз зауважу, саме рішення цих суддів стали підставою, що він зараз знятий з розшуку Інтерполу. Взагалі, питання притягнення Юрія Іванющенка до кримінальної відповідальності надзвичайно серйозне. Ще раз повторю, на жаль, факти свідчать про те, що він уникає цієї відповідальності. Хочу також говорити про те, що адекватність висунутих Юрію Іванющенку звинувачень в нашій країні, тобто в Україні, неадекватно вчиненим їм злочинам. Тому я стала ініціатором низки звернень до Генпрокуратури України, до Служби безпеки України, до Антикорупційного бюро України, щоб нарешті були порушені ті кримінальні справи, які відповідають рівню злочинів, які були вчинені Юрієм Іванющенком. Зокрема, що стосується Служби безпеки України, я написала заяву, яка фактично є моїми свідченнями про те, що саме Юрій Іванющенко був організатором і фінансистом сепаратизму на Донбасі. Зокрема, в цій своїй заяві я говорила про події 9 травня в Маріуполі, коли були захоплені органи влади, і ниточка від організації того захоплення якраз тягнеться до цього персонажа. Там мої особисті свідчення, а також я надавала свідчення інших людей, які зараз можуть говорити по цій справі. Тому я вважаю, що справа 9 травня Маріуполя, це як 9 травня захоплення органів влади в Маріуполі, це якраз є базова справа, по якій Юрія Іванющенка можна притягнути за організацію сепаратизму на Донбасі. До речі, зауважив, під час цих подій загинув член моєї команди, близька мені людина, Родіон Добродомов. Вічна йому пам'ять. Також я написала заяву в НАП і в Генпрокуратуру України з приводу того, що розслідування стосовно Юрія Іванющенка, а зараз його звинувачують в організації розкрадання кіоських коштів 1,7 мільярдів, це знов-таки неадекватно рівню його злочини. Насправді, стосовно Юрія Іванющенка, треба порушувати справу по статті 255, а саме створення, організація та керівництво діяльністю злочинних організацій з метою вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. В цій заяві я надала факти, що, зокрема, ті особи, які зараз проходять в справі про розкрадання кіоських коштів, а нагадаю, це саме ця справа, щодо якого розслідується зараз причетність Іванющенка, по цій справі йому вручена підозра, ці самі особи фігурують і в нижці інших корупційних злочинів в Україні. Зокрема, зауважу, що Владислав Якубовський, керівник Державного агентства екологічних інвестицій, який зараз знаходиться в колишній керівник Держагентства екологічних інвестицій, який зараз знаходиться в розшуку по справі розкрадання кіоських коштів, так само він був в керівництві приватної фірми «Мезонка». Це фірма, яка харчувала солдат у 2008 році. І саме через цю фірму, знов-таки, корупційні кошти потрапляли в кримінальну організацію, в злочинну організацію, яку очолював Юрій Іванющенко. Я нагадаю, що у 2009 році з цього приводу величезний скандал. Мезонка тоді звинувачили в тому, що він постачав армії продукти вдвічі-втричі дорожче їх ринкової ціни. І, до речі, тоді з цього приводу було відкрито кримінальне провадження. Зараз є сенс об'єднати в єдиному кримінальному провадженні, як і розкрадання кіоських коштів, так і розкрадання коштів Міноборони через харчування солдат в фірмі «Мезонка». Далі зауважу, ще одна особа, яка проходить зараз справу про розкрадання кіоських коштів, знов-таки справі Іванющенка, такий собі Дмитро Медведєв, який був заступником Владислава Якубовського. Він, в свою чергу, в 2009 році був засновником ТОВ «Провідна продовольча компанія ЗС». Ця компанія також, до речі, харчувала солдат. І стосовно цієї компанії також, до речі, було порушено кримінальне розслідування. Навіть в мене номер є.
І в цьому кримінальному розслідуванні якраз і з'ясовувалося, що кошти, які отримувалися з Міноборони, були виведені через низку фірм, а насправді не пішли на харчування солдат. Знов-таки ті самі учасники єдиної організованої злочинної групи. Тому я знов-таки прошу до загальної справи, справи Іванющенко, приєднати і цю справу. Це, до речі, не єдині знов-таки фірми. Є ще фірма ТОВ «Органіка Плюс», яка також харчувала солдат, до якої також були причетні ті самі особи, які зараз фігурують в кримінальному провадженні по справі Іванющенка. І тому ми бачимо, насправді, діяльність єдиної злочинної кримінальної групування, метою якої було отримання корупційних доходів. Як в темі розкрадання кіоських коштів, так і в темі харчування армії, починаючи, зауважу, з 2007 року. І, до речі, по сьогоднішній час, бо одна з фірм, яка зараз годує солдат Geos Group, це клон тих самих фірм, які працювали над тим, щоб давати корупційні доходи злочинному угрупуванню Іванющенка. Тому я виступила з заявою в Генпрокуратуру і в НАП, щоб порушити єдину справу по статті 255 Кримінального кодексу України, а саме створення організації та керівництво діяльності злочинних організацій з метою вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. І вважаю, що на чолі цієї організованої групи знов-таки стоїть Юрій Іванющенко. До речі, під час порушення даної справи, навіть за тими фактами, вона дуже швидко може обрости новими кримінальними справами. Тому що ті самі люди, повірте, вони фігурують вже в багатьох дуже кримінальних розслідуваннях, які на протязі багатьох років порушувала Генпрокуратура, порушувала МВС, порушувала Служба безпеки. Наразі варто всі ці провадження підняти, реанімувати, об'єднати в одне, і ми будемо мати насправді справу адекватну реальним злочинам, корупційним злочинам в даному випадку Юрія Іванющенка. Дякую за увагу.